Мене звати Олексій Захарченко, я голова Київської міської організації «Батьківщина Молода». Сьогодні ми обговорюємо багато проблем, але в тому числі питання молоді на селі. Чому молодь їде з села, чому вона постійно виїжджає і села вимирають. Для цього є багато моментів, на мою думку, які можна це вирішити. Перший момент – це молодь, яка закінчує університети, якісь навчальні заклади технічного характеру, гуманітарного. Яка навіть молодь, яка приїжджає в місто з села, закінчує, і вона залишається перед проблемою їхати в село або ж залишати десь в місті шукати роботу. Насправді держава, якщо дасть можливість молоді забезпечити соціальним житлом в селі, тобто є багато хат, які закинуті, які там стоять в пільні. Якщо держава візьметься або міська громада і зможе дати безкоштовно там на 10 років молодій людині або на 5 років цю хату, вона для себе зніме найбільше проблему житла. Тому що, наприклад, якщо закінчивши університет в Києві, ти маєш одразу дилему платити 5, 6, 7 тисяч гривень за квартиру. При зарплаті там 3 тисячі гривень. А якщо ти в селі працюєш, вчителька, да, і маєш якусь хату, маєш грядку, маєш щось виростити, маєш двоє дитина може зростати в екологічно чистих умовах. Це було б великим плюсом і стимулом для молоді. Я вважаю, що це один з шляхів. Я один з ініціаторів, організаторів кампанії «Горішні плавні, це круто». Коли переймували місто, було багато негативу, то ми зробили кампанію, там, де багато відомих людей на всю Україну і не тільки в Україні фотографувалися з табличками «Горішні плавні, це круто», висловлювали свої думки на Фейсбуці. Багато ЗМІ ми запросили до міста. Насправді сьогодні думка мешканців, вона вже змінюється більше до позитива. Вони отримали багато прикладів, коли туристи приїжджали, якісь галузі почали інші розвиватися. І це вплинуло дуже позитивно на розвиток і міста, і все одно воно змінюється. Але потрібно проводити пояснювальну роботу. Наш міський голова, на жаль, навпаки каже, «Горішні плавні – це погано, треба змінювати». А якщо б він пояснив плюси, пояснив, що в всьому світі знають це місто, і куди я не приїжджаю, кажу, я з «Горішніх плавнів», всі, о, круто, супер, ж молодці. Ось такими треба позитивними моментами проводити цю декомунізацію і зміни. Все буде у нас добре.